Олександр Усик оцінив би роботу ніг і швидкість рук жуніора Мараєса. Але на відміну від боксу, у футболі за таке дають дискваліфікації, а не пояси. У іграх між «Динамо» і «Шахтарем» трапляються і гірші ситуації, але 5 матчів дискваліфікації – це жорстко. Як на мене, це занадто. Мораєс бився за «Динамо». Це була кульмінація його стосунків з «Шахтарем». Ну, як кульмінація? Просимо відійти від екранів надто чутливих уболівальників «Динамо». Цей кадр розбив серце багатьом. Кількамісячні чутки про перехід Мораєса в «Шахтар» – правда. Я дуже радий, тому що буду грати «Шахтар». Я дуже спокійно, тому що я знаю, я нічого плохого зробив. Інший бік – вивчення легіонером мови. Розгнівані уболівальники «Динамо» вбивали його в соцмережах. Партнери теж не зрозуміли, як можна було так швидко перевзутися. Для мене це, не знаю, в голові не вкладається. Як такого? Ну, може, для легіонерів це проще, да? Для українців ну, це чуть по-другому. Ну, є, ну, я не знаю, як би, ну, своє «я», да? Не знаю, честь. Ну, он одевал капитанскую повязку, как бы, Динамо Киева. И, ну, перейти после этого к прямому конкуренту. Ему ноги берегти треба в суперкубку? Ну, да, пускай назад оглядывается. На трибуни озиратися теж довелося. Десятки банерів присвячувалися саме йому, а ще партнери руку не потиснули. Хоча за кілька днів до гри таких намірів не мали. Мораєс руку потиснути? В принципі, да, це його вибір, но... Ну, это его выбор, это его футбольный путь, и мы не можем ничего ему говорить. Послушай, ну после игры все пожали ему руку, поэтому это все вещи такие, знаете, больше надуманные на камеру, чтобы показать какую-то свою фэн. Ну, опять же, когда камеры убрали, ситуация все меняется. Он в прекрасных отношениях со всеми футболистами «Динамо», поддерживает отношения, ну и вы сами заметили, после игры как бы они все поприветствовали друг друга. «Динамо» Мораєса любили, навіть доручали капітанську пов'язку. Тут він втілив свою мрію – виграти чемпіонат. До того ж, його гол став єдиним і переможним у «Золотому» для киян матчі з Ворсклою у сезоні 15-16. Перехід з «Динамо» у «Шахтар» або навпаки не кримінал. 2 роки тому у схожій ситуації був гладкий. Різниця в тому, що чутки про Мораєса з'явилися посеред сезону. Бразилець вперто запевняв – нічого не підписував. Я просто з ним розмовляв, і він не говорив нічого про це. От єдиний мінус, мабуть. То, что хотелось знать. Он не говорил, что это, наверное, самый последний вариант был, да? Ну, он его выбрал, так что это его футбольный путь, вот что я могу сказать. Что треба зробити, щоб Витя Циганков прийшов в Шахтар? Такого не будет. Мораєс – легіонер. Протягом усієї кар'єри в Україні він товаришує з бразильцями Шахтаря. І такий перехід не повинен шокувати. З іншого боку, він знав, на що йде. Чи пробачать його фани «Динамо» сказати… Тяжело, дуже тяжело. Тож, чи пробачать фани «Динамо» Мораєса? Саме таке опитування у нас було на нашій сторінці у Твіттері. І давайте подивимося результати. Я, в принципі, думаю, що вони на даний момент очікувані, передбачені, тому що емоції уболівальників «Динамо» ще не уляглися, ще такі є. Ну, ось 67% вважають, що ні, що він зрадив і гравців, і уболівальників «Динамо». Сергій Миколаївич, моя думка? Ну, а ні. Ну, тут, я думаю, тут все зводиться до одного, до етичних норм, розумієте? Просто це дійсно перехід, це наші два гранди, Шахтар, Динамо, і перехід просто, як він. І мені здається, що простіше було б, якщо він зразу сказав би, моя думка, що я перейду там в Шахтар. Але я давно висловлювався свою думку, що іноземці – це свого роду такі заробітчани, розумієте? Вони приїжджають, можливо, Шахтар… Моя точка зору, от вона жодним чином, в мене немає упереджень до Мораєса. Я вважаю, що він має право прийняти будь-яке своє рішення. Но є один момент. В лютому місяці я вперше дізнався про те, що він пройшов медогляд в Шахтарі. В лютому місяці. Після цього була розмова про те, що ми сказали, була ця інформація, мені було б цікаво поговорити з президентом «Динамо», мені вдалося з ним поговорити, він каже, Ігор, він мені клянеться, що він нічого не підписував і що в нього буде перевага, якщо буде вибір між «Шахтарем» та «Динамо», він вибере «Динамо». Тому що цей клуб йому багато дав. Він розповідав про китайські варіанти, про варіанти в Арабських Еміратах, де, мовляв, можливо, будуть більші контракти.
І ситуація, яка склалася, що він, ну, врешті-решт опинився в Шахтарі, ну, вона була прогнозована, в принципі. І було просто дуже дивно, що з лютого місяця, ну, якби людина не грає, перебуває в таборі команди, яка б'ється за чемпіонство з іншою командою, а вже, в принципі, ти вже майже домовився з іншою командою. Та я ж вам кажу, етична, етика. От, ну, абсолютно, для мене це теж, ну, ну, знаєте, як це, ну, я розумію футболістів і вболівальників, Динамо, мені абсолютно. Знаєте, зрозуміло. Ну, мені там, з другої сторони, я розумію Шахтар. Вони забрали, це ще, знаєте, з такої, можливо, психологічно, вони забрали футболіста, там, бразильця з Динамо, перейшов в Шахтар, грає, забиває голи. Він поможе Шахтарю в Лізі Чемпіонів? Це футболіст топ рівня, от, на якого можна покладатися в Лізі Чемпіонів? Ну, я, ви розумієте, я був, один час я був скептично налаштований проти Ферери, да, але ми є з чим зрівнювати. Поки я вам скажу, те, що на сьогоднішній день він до рівня, поки Факундо Ферери він не дотягує. Ну, але забив вже два м'ячі. Да, забив два м'ячі, ну те, що він буде забивати, я ж... Чемпіонат. Да, я казав свою точку зору, те, що він адаптований, скільки років в Україні грає, знаєте, він пристосований до нашого футболу. Тим більше, що в нього завдання забивати. Забивати цей хлопець вміє, знаєте, з такою командою, як Шахтар, де зібрані, ну, дуже хороші футболісти, йому це дійсно буде набагато легше робити. Чи зможе він в Лізі Чемпіонів? Ну, давайте почекаємо до вересня, до жовтня, там ми будемо бачити, як він допоможе.